нашої держави. Слава Україні! Героям слава! Не віддаємо свого. Пизди москалів, вже купа вбитих танків та ворожих літаків. Разом до перемоги! Здолаємо орків! Для того і працюємо. І дітям нашим ми гарантуємо чисте небо. Моє і твоє, і для цього нам треба захистити своє. Разом до перемоги! Разом до перемоги! Дамо їм пизди весело і дружньо! Збройні сили України тримаються мужньо. Тож до бою, козаки, назад немає вороття! Україна для нас – це наше життя. Разом до